Через потепління сьогодні у Тернополі вночі з 4 на 5 квітня централізовано призупиняється подача тепла. Наразі погодні умови, а це протягом трьох діб температура вище 8 градусів, дозволяє завчасно завершити опалювальний сезон. Та якщо повернеться холода, подача тепла буде відновлена одразу, хоч це економічно невигідно, повідомив керівник Тернопільміськтеплокомуненерго Андрій Чумак. Також за ці дні тернополянам не потрібно буде оплачувати послуги за теплопостачання. Нагадаємо, зазвичай опалювальний період вважається до середини квітня. У зв'язку з тим, що йде дуже різке підняття температури в західних регіонах України, якщо виправдовуються ті прогнози, які є, то ми завтра вже будемо мати середню температуру біля 15 градусів. Тобто і нічна, і денна температура достатньо висока. І далі вона не буде опускатися нижче 13-12 градусів середньодобова. В принципі, потепління прийшло до нас в кінці березня, але потім на перші дві доби квітня була досить низька температура зовнішнього середовища. І з метою, щоб не прийти до низьких комфортних умов в дитячих садках, в школах та й в житлових будинках, сьогодні зранку ми продовжували опалювальний період ще 1 квітня, 2, 3 і сьогодні 4. Згідно прогнозів, які ми мали в п'ятницю і в суботу, от таке потепління мало би початися десь біля 2-3 години сьогодні, хоча вона почалася значно раніше, і вже в 10 годині було тепліше, ніж ми очікували. Тобто ми, виходячи з того, що дві доби останніх було більше 10 градусів, завтра є твердий прогноз більше 14, можливо 12 градусів середньодобової температури, є всі підстави нам завершити опалювальний період. І сьогодні було виконуючим обов'язки міського голови підписано розпорядження, яке дає право нам це робити. Оці дні, які теплі були сьогоднішній день або перше число було тепле, діє методика, яка от цю плату за метр квадратний, яка в минулому році була постійна, зменшує на середню, ну, це буде за 3 доби чи за 4 температуру зовнішнього повітря. Тобто, якщо вона висока, то ця плата суттєво впаде. І з завтрашнього дня вже оплати не буде нарахування проводитися.